На сьогодні важко оцінити, скільки народних рецептів перейшли в офіційну фармакологію. Їх насправді дуже і дуже багато. Одна із самих драматичних історій переходу народної медицини в наукову трапилася на території України із Чистотілом. Ця історія почалася в 1969 році. В одного високопоставленого радянського чиновника, який міг користатися всією повнотою влади, захворіла на рак дружина. Хоч він був, як говорили про нього підлеглі і колеги, людина-калькулятор, абсолютно беземоційною людиною, все-таки всередині його душі існувало кохання, і це кохання заставило його шукати раціональне рішення. І він дав наказ у 70-му році шукати, перевіряти всі народні рецепти лікування раку. В різних центрах наукових, при різних університетах складалися команди, які намагалися дослідити різні рослини. А також досліджувалися тварини. Наприклад, на Кавказі досліджували колючу акулу катран, досліджували отруту гюрзи, в Україні досліджували омелу, болі голов і також досліджували Чистотіл. Чистотіл досліджувався у Львівському медичному університеті. Так ось, дослідники провели величезну роботу і навіть вийшли на клінічні випробування. Основною проблемою раку є те, що ракові клітини здатні безконтрольно ділитися. Їхній безконтрольний поділ дозволяє їм відриватися від основної пухлини і проростати в якомусь іншому місці. Другою причиною є те, що вони ростуть дуже швидко і можуть передавлювати важливі судини, спричиняти неймовірну біль, порушення функцій організму. І тому перед вченими була задача номер один – призупинити ріст ракових клітин, не зупиняючи ріст здорових клітин. Тобто знайти ось такий баланс. І львівські вчені зуміли знайти оцей баланс, зробивши із цієї речовини певний хімічний аналог, який знаходиться в сокі Чистотілу, і назвали цю речовину амітозин. Амітозин справді зупиняв мітоз. Коли ми бачимо зріз Чистотілом, ми бачимо, як ось виділяється яскраво-оранжевий сік. Так ось із цього соку було знайдено речовину, її хімічним чином трошечки було змінено і проведено клінічне випробування. Але, на жаль, дружина високопоставленого радянського чиновника померла, і всі проекти закрилися. Багато вчених, які працювали над Чистотілом, опинилися в різних наукових установах. Хтось продовжував роботу, займаючись вже вірусами рослин, тому що амітозин зупиняв поділ змінених вірусом клітин. Хтось займався молекулярною біологією, генетикою. І ось у цій науковій групі була одна людина. У цієї людини брат був хворий на рак, і керівник наукової групи вилікував брата від раку. Причому не просто від раку, а вилікував від саркоми. Тобто ще до завершення клінічних досліджень, порушуючи принципи медичної етики і принципи науки, цю речовину кілька разів застосували. Однак в подальшому проєкт закрили, вчені роз'їхалися хтось куди, а ця людина, яка була інженером-електриком, одружилася на австрійці, добилася виїзду за кордон, в Радянському Союзі перевірили, що ніяких таємниць не знає, відпустили. Людина там отримує ще додаткову фармацевтичну освіту, патентує речовину, яку в честь України називає «Україн», засновує власну фірму, і її власна фірма починає продавати речовину, яка насправді була винайдена, запатентована тоді радянськими і українськими вченими під маркою «Україн». В Україні і тоді в Радянському Союзі запатентувати її було дуже важко з багатьох причин. В незалежній Україні з'явилися свої корупційні причини, причому Україн запатентували майже одразу, можна тільки здогадатися чому, а амітозин тільки в 1999 році, хоча дві ці речовини є абсолютними аналогами. Тому оця речовина вважається одною із найбільш перспективних для подальших досліджень. Звичайно, людина хвора на невиліковну хворобу
хватається за будь-яку останню ниточку. І це не означає, що ви, проігнорувавши лікарів, підете і вилікуєтесь чистотілом, але це майбутнє і це майбутні ліки. До речі, групу цих вчених, іноземні вчені, подавали навіть на Нобелівську премію у свій час, але тоді вони, будучи номінантами, не взяли Нобелівської премії. Але і до цих пір в Інституті молекулярної біології та генетики Української академії наук продовжується дослідження оцієї дуже перспективної рослини і речовин, які входять до її складу.